Українська народна казка «Рібка». Посадив дід рібку. Виросла рібка велика-превелика. Став дід рібку із землі тягти. Тягне-потягне, витягнути не може. Покликав він бабусю. Дід за рібку, баба за діда, тягнуть-потягнуть, а витягти не можуть. Покликала бабуся онучку. Дід за рібку, баба за діда, онучка за бабку, тягнуть знову, а рібка міцно в землі сидить. Кличе внучка собачку жучку. Тягнуть, тягнуть, а витягнути не можуть. Призвали кицю, тягнуть руками, впираються ногами, промучилися весь день, а рібка сидить у землі, як пень. Призвали мишку-сіроманку, всі разом взялися до справи і витягли рібку.